Доброго ранку, ребята, всім я церкві, слава Боже. У нас доктор синоця Станіслав і Юля, наші пастирі, хотіла поділитися пороку, що я поняла. І багато людей ще з питання до цього всього. Що буде далі? Оце перша, друга, третя війна. Буде мір на вами. Ми ще бачимо, що в нас воно вже йде. Але тоді було, що буде далі? 10, 20, 30 років і там далі точно. Все сказано. І що Господь нам допомагає і для ні. Люди багато з цього вопросу питають, да, Господь допомагає. Якщо він нам не допомагав, то він не попереджував, не відправляв апостолів, там, церкви, там, ангелів, не попереджував, ніхто не ходив на євангелізацію, каже, там скоро буде війна, або там євангелізація, треба покаятися, ребята, треба срочно каятися, то що буде катастрофа і з цим, і всього. Люди змішуються до цього всього, і вони багато дивляться зараз, новості, самі включають інтернети, ну що було спасіння, треба не дивитися це, убрати ці новості, ці свої мнення, це багато щось показується. Треба більше ізучати Біблію, більше воно все сказано, все показано спочатку до кінця, що вона буде, що вона далі. І ми повинні його прийняти, хоча б це ще сама головна книжка йде і до цього. Є вибір у людей усіх. Багато в кого був вибір, навіть у Єви. І за Адама було вибір. Але, на жаль, вони вибрали ад. Людей до сувір, Ноє теж те саме був вибір. У них був вибір. Є. Господь що сказав? Тільки земля є для раю. Це для дітей Божих, тих, що займаються послугою Божою. І в нас у всіх є вибір. Але ми дивимося, як люди вибирають навіть зараз. Ми дивимося. Люди, на жаль, вибрали і зараз ад. І ми повинні брати і їм більше пояснять, то що життя наше з цього все похибається, щоб вони починали викаялися до цього всього, що життя буде. Або ми йдемо в рай, або в ад. Тільки один нас два вибори є, більше немає. Ребята, кому інтересно, пишіть мені. Дивіться, продовження буде на описанні.